Рейнська вежа – символ Дюссельдорфа. Це найвища споруда міста – 240 метрів. До того ж, розташована на березі Рейна. Взагалі ця ріка вже спокон віків визначає образ міста. Прогулянка пароплавом – чудовий початок знайомства з цією рейнською метрополією. З води добре видно дюссельдорфський порт – Медіенгафен. Тут, наче на подіумі, виставлені на показ будівлі різних зіркових архітекторів, як, приміром, колоріум за проектом британського митця Вільяма Алена Олсопа. Неподалік розташувалася так звана праска для хмар – Волькенбюгель. Споруда обійшлася в 60 мільйонів євро. Усередині розташована дискотека. А ось це дітище Френка Гері з вигинами, виступами та кривими фасадами. Справжнє архітектурне диво. Нині свої офіси тут розташував мистецький та медіа-центр. Взагалі Дюссельдорф може похвалитися вражаючим мистецьким ландшафтом. Колишнє приміщення Ландтагу федеральної землі Північний Рейн-Вестфалія нині належить одному з багатьох видатних музеїв сучасного мистецтва міста К-21. Мистецькою кузнею Дюссельдорфа є Академія мистецтв. Вона справедливо вважається однією з найвизначніших шкіл такого гатунку у світі. 1773 року її заснував курфюрст Карл Теодор. До плеяди митців, які тут навчалися і навчали, належить кілька імен світового масштабу, такі як Йозеф Бойс та Герхард Рихтер. Для величезної мистецької колекції землі Північний Рейн-Вестфалія 1986 року спорудили ось цю будівлю в самому центрі міста – К-20. Головний акцент експозиції – це імпресіоністи, як Василь Кандинський, Ернст Людвіг Кірхнер та Пауль Клеє. Також можна побачити інсталяції Йозефа Бойса. Мистецька метрополія є водночас також центром моди. У районі міста Лоретто-Фіртель оселяються молоді дизайнери, які шукають нових шляхів у моді і прагнуть якомога більше одягу виготовляти в самій Німеччині. Дюссельдорфська Кенігс-алея, Королівська алея є осередком модної індустрії. Тут представляють до 3000 колекцій двічі на рік. А сама Кенігс-алея, або Кю, як її ніжно називають місцеві, і сама впродовж цілого року, так би мовити, є подіумною доріжкою. Свої бутіки тут розмістили найвідоміші світові лейбли. Посередині бульвар розділяє водний канал. Вода сюди тече з річки Дюссель. Саме їй завдячує своєю назвою ця рейнська метрополія.